проаналізувати цифри, незважаючи, ще раз кажу, що ми відповідно до постанов плану госпіталізації не зупиняється, але якщо порівняти цифри 19-20 рік, ми лише зменшили рівень госпіталізації на 10%. Тобто це незначна кількість, при тому, що нам треба дотримуватися карантину. Що стосується по проведенню відповідно профілактичних оглядів, теж ми дійшли до цифри 90, на 7% менше, але знову ж тут ще раз говоримо, що профілактичні огляди у нас теж зобов'язані бути зупинені. Проводимо ми сьогодні і оперативне втручання щодо протезування, так і інше. Черг, так як мені доповіли, немає. Тобто ми робимо першочергові завдання перед тим, щоб дану категорію санепеча протезувати. Змінилося і в зовсім іншому рівні якість надання медичної допомоги в спеціалізованих закладах. Ну, по-перше, це обласна клінічна лікарня, де встановлений сучасний МРТ, сучасний комп'ютерний томограф, дає можливість і введення в кардіоцентр, дає можливість нам більше, ширше провести дослідження і по кількості чоловік, які потребували високовартісного обстеження серця, судин, серця, да, імплантований штучним діалітом. Це сьогодні ми робимо безкоштовно, незважаючи при тому, що сьогодні затрати є надзвичайно великі. Зміниться і те, що постійно чорнобильці ставили питання, це доступність до комп'ютерної томографії. За рахунок того, що держава виділила кошти, і в нас ведеться, я на відділення назвав, яке ми вели, і сьогодні ведеться ще будівництво 7 відділень, вже частина їх завершена, встановлюється сьогодні комп'ютерний томограф. Тобто це говорить про те, що доступність і можливість сьогодні не треба буде їхати безпосередньо, да, то це себе на місяць, як вже запущені тестовому режимі, працює в Ганячі комп'ютерний томограф. Сьогодні, десь через тиждень, розпочнеться монтування комп'ютерного томографа в Лубнах. Це надзвичайно важливо. Були закуплені і нові рентген-апарати для цих лікарень. До кінця тижня прийде готове прийняти обладнання комп'ютерного томографа в Лубни. Сьогодні стоїть, тобто вони сказав, Миргород. Вже там очікують і сьогодні доповідали. Веселяй там був приватний, буде встановлений комп'ютерний томограф, який буде забезпечити.